Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 14 липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Просування ЗСУ дається ціною величезних зусиль. В силу того, що окупанти завдають артилерійських ударів, вони змогли окупатися на окупованих територіях. Та ще й ЗСУ стикаються з неймовірним мінуванням територій. Однак ситуація на полі бою все ще не є прийнятною для передачі Україні винищувачів F-16. Отаку дослівну оцінку перебігу контрнаступу ЗСУ дали сьогодні в Пентагоні і прокоментували, чому ж досі чекаємо F-16. А разом з тим відомо, що касетні боєприпаси від Сполучених Штатів Америки вже в Україні, і ЗСУ запевняють, що час помсти настав. В той же час ЗСУ просуваються на флангах навколо Бахмута, на Мелітопольському напрямку, а також формують плацдарм для наступу на Авдіївському та навіть Херсонському напрямках. От в Держприкордонслужбі України повідомляють, що станом на зараз окупанти вивели майже всі свої війська з Білорусі, що свідчить про стрімке зменшення резервів російської армії. Однак прямо зараз наші партнери все ж таки збільшують постачання зброї. Зокрема, Болгарія передала Україні новий пакет військової допомоги, який включає сотню бойових машин піхоти. Ну от Франція схвалила новий оборонний бюджет, який набагато більший за попередній, і, що важливо, в нього вже закладено гроші на допомогу Україні. А також у Пентагоні повідомили, що бойовики Вагнера більше не приймають участі у війні проти України, і отут розкриваються цікаві деталі. Мовляв, диктатор Путін намагався нібито відділити бойовиків Вагнера від їх ватажка Пригожина і пропонував їм залишитися бойовою одиницею, але без Пригожина. І от тепер в Кремлі вигадали додаткову ще легенду про те, що юридично, виявляється, ПВК Вагнера нібито ніколи й не існувало. То вам всім здалося. А разом з тим ЗСУ ліквідували у Бердянську російського генерала, а іншого російського генерала просто звільнили з Міноборони Росії після його заяви про те, що окупанти гинуть в Україні сотнями щодня. Тож розбрат всередині російського Міноборони лише набирає обертів, ну і для нас це гарна новина. Отже, докладніше про все це далі сьогодні з вами і поговоримо. Тож, почнемо з огляду ситуації на фронті, звісно. Президент Зеленський провів сьогодні чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. І під час засідання, зі слів президента, було порушено низку питань, зокрема, ситуація на фронті, просування українських військ, нові пакети військової допомоги і покращення логістики постачання. Ну, а також темпи виробництва української зброї. Ну, і тут був зроблений акцент саме на безпілотники. Зеленський заслухав командувачів Валерія Залужного, Олександра Сирського та Олександра Тарнавського. Ну, і на засіданні також обговорили захист атомних станцій та північного кордону, а також результати перевірки готовності Сил оборони до виконання відповідних завдань. І тут ніби натяк на посилення наступу. І окремо, згідно з доповіддю начальника головного управління розвідки Кирила Буданова, з урахуванням даних розвідки і вжитих заходів, загроза вторгнення з Білорусі відсутня. Ну і щодо останнього, то вже у Держприкордонслужбі України заявили, що в Білорусі провели чергову ротацію російських військ, і наразі Росія вивела практично усіх своїх військових, які перебували на території Білорусі. За словами речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка, ситуація на кордоні України з Білорусією залишається повністю контрольованою, і наразі ворог не має угрупування для повторного наступу з півночі. Однак Демченко додає, що попри все ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку ситуації, бо Білорусь, на жаль, продовжує підтримувати Росію у розв'язаній нею війні проти України. Демченко додає, що Росія продовжує використовувати Білорусь як майданчик для тренування своїх військ, проте кількість особового складу РФІ в Білорусі наразі значно і значно зменшилася. На щастя, кількість російських військових на білоруських полігонах за останній час тільки зменшувалася. Ще донедавна ми фіксували цю кількість на рівні до 2000 військовослужбовців. Але на даний момент пройшла чергова ротація. Практично всі російські військові
виведені з території Білорусі. Не виключено, що скоро на територію Білорусі знову перекинуть російські підрозділи, але поки прикордонники цього не фіксують. Щодо нашого наступу, то командувач оперативно-стратегічного угрупування «Таврія» Олександр Тарнавський зазначив в інтерв'ю CNN, що українські військові просуваються повільно та обережно через велику кількість мін та інших перешкод, встановлених російськими військовими. Тарнавський зазначив, що Україна проводить широкомасштабні наступальні операції, водночас визнавши, що українські війська – досягли, можливо, не тих результатів, яких хотілося би бачити станом на зараз. Ну, а далі вже видання CNN зазначає, що оглядачі очікували, що контрнаступ має бути швидким, з блискавичним рухом, знищенням противника, захопленням якихось рубежів, якихось об'єктів і в результаті досягнення якоїсь мети, причому все це має, на їх думку, відбуватися швидко. Але Тарнавський додає, що контрнаступ є успішним, але от не настільки, як хотілося би кожному з нас. Генерал зазначає, що відставання України у контрнаступі пояснюється просто. Росіяни досить потужно підготувалися до цієї події. Російська підготовка була зосереджена навколо величезних, ретельно засіяних мінних полів, що ускладнювало пересування і перетворювало українську техніку для розміновування на мішені для російських атак. Водночас ручне розмінування є трудомістким і небезпечним. Вони зробили дуже щільне комплексне мінування з використанням мінних полів, осколково-фугасних боєприпасів і прямим закладенням потужних фугасів, які зараз знаходяться на ділянках, де буде проходити техніка і особовий склад. В той же час сьогодні оцінювали результати контрнаступу ЗСУ ще й в Пентагоні. Зокрема, директор операції Об'єднаного штабу Пентагону Дуглас Сімс зазначив, що контрнаступ Збройних сил України дійсно відбувається з меншою швидкістю, ніж очікувалося. Але, за його словами, просування ЗСУ дається дуже важкою ціною. Ну і для розуміння складності наводить основні чинники повільного просування ЗСУ. Він каже, що попри використання сучасної техніки та обладнання, наші бійці просуваються під постійними обстрілами та бомбардуваннями, ну, не кажучи вже про масштабне мінування з боку росіян, про яке згадував Тарнавський. Дуглас Сімс запевняє, що навіть просування ЗСУ на умовні 100 метрів чи кілометр за день дається ціною величезних зусиль. Але в Пентагоні додають, українські бійці перебувають у розпалі запеклих бойових дій, і, за словами Дугласа Сімса, українські військові проводять свої контрнаступальні операції, цитую, у чудовій послідовності на полі бою. Ну і, звісно, нашим захисникам зараз не вистачає для швидшого просування саме сучасної авіації для заволодіння перевагою у повітрі. Сьогодні речник повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат зазначив, що в мирний час, тобто вже після війни, Україні будуть потрібні 150 багатоцільових винищувачів, яких було би достатньо, щоб захистити нашу державу від потенційних майбутніх загроз ззовні. Але от саме сьогодні ЗСУ потребують 2-3 ескадрильї. Ну, тут нагадаю, що кожна ескадрилья – це від 12 до 18 літаків. Нині, за його словами, відповідна кількість винищувачів допомогла би нашим воїнам відігнати російську авіацію, яка застосовує керовані авіабомби, від наших кордонів, збивати дрони, камікадзе і крилаті ракети і, звісно, допомогти наземним військам в наступальних та оборонних операціях. Але тут, повертаючись до заяв представників Пентагону, варто додати, що там роблять таку доволі дивну заяву щодо готовності Заходу дійсно нарешті вже передати літаки F-16. Ну і тут пояснюється затримка, напевно. Нагадаю, раніше міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що перші F-16 полетять в небі над Україною лише навесні 2024 року. І на саміті НАТО 11 країн утворили умовну коаліцію, яка готова готувати наших пілотів на F-16, ну і зрештою передати Україні винищувачі. Сьогодні Кулеба запевняє, що вже навіть є ті країни, які готові надати Україні винищувачі F-16 і навіть кулуарно озвучувати кількість літаків, які вже ледь не готові до відправки. Однак,
Публічно наразі лише узгодили дати початку навчання українських пілотів. Як ви знаєте, це серпень місяць. І тут вже Кулеба натякає, що публічна і кулуарна частини, вони дещо відрізняються у цьому питанні. Але сьогодні той самий директор з питань операції Об'єднаного штабу США генерал-лейтенант Дуглас Сімс додає на закритій частині брифінгу доволі дивну тезу. Каже, що Сполучені Штати Америки не готові передати Україні F-16 зараз, тому що умови на полі бою цього не дозволяють. А от, каже, танки «Абрамс», які надійдуть восени, от вони точно змінять ситуацію. І от його слова сьогодні цитує журналістка видання «Політіко» Лара Селігман. Директор Об'єднаного штабу генерал-лейтенант Дуглас А. Сімс каже, що зараз умови на полі бою в Україні, ймовірно, не ідеальні для використання винищувачів F-16. Ситуація може змінитися, але росіяни мають значний потенціал ППО. З іншого боку, танк М1 «Абрамс», який планується прибути восени, безсумнівно матиме значення на полі бою. Ну і, звісно, звучить це доволі дивно з огляду на те, що саме для того, аби знищити ті самі ППО росіян і відігнати їхні літаки подалі від лінії фронту та нашого кордону, нам і потрібні винищувачі F-16. Якщо ми це зробимо, то тут вже завдання їх дещо зменшиться. Але західні аналітики вже навіть додають, що Україна буде змушена ще й отримати окремий дозвіл від Вашингтону на використання цих винищувачів саме на полі бою. Разом з тим, Пентагон напередодні підтвердив доставку касетних боєприпасів в Україну. Подробиць немає, але високопоставлений американський генерал підтверджує, що касетні боєприпаси США вже прибули в Україну і надійшли у розпорядження ЗСУ. З цього приводу речник Східного групування військ ЗСУ Сергій Черватий запевняє, що російська армія постійно використовує касетні боєприпаси у війні проти України. І мова йде не лише про широкомасштабну фазу, але Росія використовує ці снаряди ще з 2014 року. Однак тепер ЗСУ також мають такі снаряди, і на все приходить час розплати. Ці боєприпаси точно допоможуть більш ефективно проривати ворожі оборонні укріплення, нищити ворожу техніку та піхоту, ну а також економити важливі снаряди 155 мм до артилерії. Росіяни постійно користуються касетними боєприпасами. Це для них стала практика. Починаючи з війни проти Ічкерії в Сирії з початку гібридної війни 2014 року і потім повномасштабного вторгнення у 2022 році, армія РФ постійно використовувала касетні боєприпаси, і зараз це не є виключенням. В першу чергу вони б'ють ними з таких реактивних систем залпового вогню, як «Смерч» і «Ураган». Вони б'ють по наших позиціях та мирним містам касетними боєприпасами. Тому на все приходить час розплати. Дякуючи нашим партнерам, і у нас з'явиться можливість адекватно окупантам відповідати. Однак з цього приводу окремі наші партнери вже запевняють, що, схоже, переламний момент все ж таки наближається. Зокрема, глава розвідки Сил оборони Естонії полковник Марго Гросберг запевняє, що операції українських військових у ході контрнаступу і ознаки труднощів військ РФ свідчать про те, що ЗСУ можуть розраховувати на великий успіх на фронті, причому найближчим часом. Гросберг розповів про тактику українських військових, які знищують командні пункти та логістичні центри російських військових точковими ударами. Також він нагадав, що Росія вичерпує свої резерви і виведення практично всіх росіян з Білорусі, тому яскраве свідчення. А Гросберг зазначив, що підготовчі наступальні операції, які зараз проводять Сили оборони України, спрямовані на те, щоб скувати російські частини на вузьких ділянках і, відповідно, знайти слабкі місця для прориву. І от з цією ж метою ЗСУ атакують важливі транспортні вузли, логістичні пункти і, що важливо, центри управління російською армією у тилу. І от щодо ситуації на півдні України, щодо ситуації там, де якраз наносяться ці удари, то генерал Тарнавський запевняє, що українські військові під час наступу якраз тримають ворога на відстані.
На великих дистанціях ЗСУ ефективно знищують окупантів. Ну і генерал навіть порівняв нинішні наступальні дії української армії на південних напрямках з боксом. Мовляв, ближній бій все ж таки складніший, ну і не вартий тих ризиків. І от сьогодні представник Головного управління Нацгвардії, полковник Микола Оршалович, заявив, що сили оборони України готуються до наступальних дій на Херсонському напрямку. Мовляв, нині ведеться активна розвідка і вогневе ураження на всю глибину оборони противника з метою підготовки районів та рубежів для наступальних дій. Також, за словами полковника, українські розвідники за останній період виявили 393 цілі ворога, і у співпраці з підрозділами ЗСУ та СБУ частина цих цілей була знищена. Це от до того, що ЗСУ продовжують нищити ворожі тили, командні пункти, склади з боєприпасами і так далі. Окрім того, Оршалович додає, що на Авдіївському напрямку нацгвардійці так само зараз відбивають регулярні атаки ворога. І, що цікаво, за його словами, там так само готується плацдарм для розширення наступальних дій. На додачу, у Генштабі ЗСУ сьогодні додали, що українські воїни за останню добу мають успіхи на Бахмутському напрямку. ЗСУ, зокрема, просунулися південніше Бахмута, на напрямку Біла гора-Андріївка ЗСУ мали успіх і зараз там закріплюються на досягнутих рубежах. За словами речника Генштабу Андрія Ковальова, українські війська продовжують наступальні дії на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Підрозділи ЗСУ на цих напрямках мають певні успіхи і закріплюються на позиціях. Також українські воїни продовжують працювати артилерією по виявлених цілях противника і ведуть контрбатарейну боротьбу. Окупанти своєю чергою чинять опір, перекидають резерви техніки та живої сили. І при цьому представник Генштабу додає, що окупаційні війська атакують на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На вказаних ділянках фронту тривають важкі бої, але ЗСУ відбивають усі штурми окупантів. Але окремо варто відзначити роботу ЗСУ саме зі знищення ворожих тилів і особливо російських генералів, які там знаходяться. І це вже викликає велике тертя в Кремлі і в Міноборони РФ. 11 липня стало відомо, що в окупованому Бердянську Запорізької області знищено готель «Дюна», де розташовувалися російські окупанти. В Генштабі ЗСУ тоді повідомили, що внаслідок влучання по готелю «Дюна» протягом ночі було зафіксовано активне вивезення вантажівками тіл російських військовослужбовців до місцевого моргу. А от пізніше радник мера Маріуполя Петро Андріющенко повідомив, що внаслідок прицільного влучання в Бердянську в ту ніч було ліквідовано не просто там російських військовослужбовців, а ще й російського генерал-лейтенанта Олега Цокова. А у вересні 2022 року його вже було поранено, але тоді він, на жаль, вижив. Втім, цього разу ліквідація російського генерала пройшла успішно. І от вже сьогодні командувач угрупування військ Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський, запевнив, що загалом ліквідація російських командирів та генералів є стратегічно важливою складовою наступу Збройних сил України. Адже такі події мають дестабілізуючий характер для окупантів. Коли особовий склад отримав інформацію про те, що командир загинув, невідомо, хто ним керуватиме. Це точно матиме негативний вплив. Однак я не коментуватиму деталі операції. Було знищено відповідного воєначальника, який поніс покарання. Але тут історія набирає зовсім інших обертів. І знищення російського генерала у Бердянську – це лише частина пазлу, яка свідчить про те, що в російському військовому керівництві триває розбрат. Тому що вже декілька днів обговорюється окрема подія навколо так званих чисток в Міноборони Росії. Справа в тому, що в Бердянську базувався штаб 58-ї загальновійськової армії окупантів. І оцей готель «Дюна», в який і відбулося влучання, це якраз була база тієї самої 58-ї загальновійськової армії. І отут маємо додаткові деталі щодо цієї армії окупантів. Напередодні один із депутатів Російської Держдуми Андрій Гурульов
повідомив, що іншого російського генерала Івана Попова було звільнено з його посади після того, як він звинуватив Міноборони Ерефії у ненаданні йому достатньої підтримки на фронті та у зраді його військ. І от найцікавіше те, що Іван Попов був командувачем силами 58-ї окупаційної армії на Запорізькому напрямку. От саме його база була облаштована у Бердянську у готелі «Дюна». Сам російський генерал Попов публічно порушив питання про, цитую, «відсутність контрбатарейної боротьби, відсутність постів артилерійської розвідки і масову загибель та поранення окупантів від артилерії». Також він порушив низку інших проблем і про все це висловився на найвищому рівні, як він каже, відверто та гранично жорстко. Оцей російський генерал Попов заявив, що у російській армії існують серйозні проблеми в частині бойової роботи та забезпечення. За його словами, міністр оборони РФ Сергій Шойгу підписав наказ та позбувся його, звинувативши у державній зраді. І тепер оцей генерал Попов скаржиться на те, що, мовляв, ЗСУ, ну, в його фантазіях, нібито не можуть прорвати російську лінію оборони, зате в тилу російських окупантів Шойгу та Герасимов, цитую, «вдарив по нам з тилу віроломно та підло, обезголовивши армію в саме важкий та напружений момент». І в Інституті вивчення війни звертають увагу на те, що аудіозапис, на якому генерал Попов скаржиться на Шойгу та Герасимова, розповсюдив саме депутат Держдуми Горольов. Але так звана армія Путіна, його прибічники одразу ж кинулися звинувачувати і Горольова, і цього Попова в тому, що вони політизують війну і намагаються просто посилити власну публічну впізнаваність на цьому фоні за допомогою цього скандалу. І знаєте, отут щось зовсім схоже робив Пригожин перед спробою свого заколоту. Рівно так само виступав публічно проти Шойгу Пригожина і казав про те, що йому б'ють в спину і нібито зраджують його бойовиків. І отут аналітики звертають увагу на те, що тепер оцей Попов вже почав називати себе лідером певного повстання. А Попов раптом почав зображати себе як великого противника російського військового командування і почав вже публічно звертатися до своїх тепер вже колишніх підопічних з певними закликами. А цей Попов стверджує, що Герасимов атакує російські сили з тилу, коли вони захищаються від українського контрнаступу на лінії фронту. І це ще раз нагадує риторику Пригожина. Аналітики також допускають, що, ймовірно, Попов намагався звернутися до Кремля напряму з проханням частково або повністю позбавити Герасимова командування операціями в Україні. Ймовірно, Попов моделював свою спробу заручитися прихильністю Путіна для своїх бажаних цілей на основі успішного звернення Теплінського до Путіна в березні. Теплінський тимчасово подав у відставку в січні через конфлікти з Герасимовим щодо використання сил ВДВ у нападах на Соледар. Як повідомляється, використав зв'язки у ветеранських спільнотах, щоб напряму звернутися до Путіна. Спроба Попова напряму звернутися до Путіна за підтримкою та його непідпорядкування командуванню Герасимова свідчить про модель корозійної поведінки, яка склалася в російському командуванні та російських військах, які воюють в Україні. Зростаючий прецедент, коли командири, підпорядковані Герасимову, здійснюють відверту непідпорядкованість для досягнення бажаних цілей, можливо, є результатом спонукання командирів до порушення ланцюга командування. Дедалі крихкіший російський ланцюжок командування може спровокувати критичну кризу командування та управління в майбутньому, під час якої підтримка польовими командирами російського військового командування може стати дедалі порожнішою. Ба більше, в той час, як в Пентагоні запевняють, що сили Вагнера більше не воюють в Україні, а моніторингова група «Білоруський Гаюн» повідомляє, що Пригожин був все ж таки помічений на базі Осиповича в Білорусі, Кремль тепер намагається довести російському бидлу, що ніякого ПВК Вагнера насправді-то
юридично ніколи і не існувало. Мовляв, ви про що взагалі? Яке ПВК? У них же ж в Конституції записано, що нібито не можна. Ну, не в Конституції, в законах, що нібито не можна, аби в Росії були ПВК. І от тепер Кремль намагається це вбити в голову росіян. А окрім того, російські медіа пишуть, що нібито 29 червня дійсно відбулася зустріч між Путіним та Пригожиним і командирами його бойовиків. Путін нібито сказав найманцям, що серед варіантів, які от стоять перед ними, як вони будуть жити далі, а було продовжувати воювати, але вже не під керівництвом Пригожина, а їх бойового командира. От Пригожина просто відкинуть, і він відколиться від ПВК Вагнера. Нібито таку пропозицію Путіна відкинули. І зараз аналітики кажуть, що таким чином Путін намагався принизити самого Пригожина, але не зчиняти галасу шляхом критики самих бойовиків. В той же час видання Wall Street Journal повідомляє, що російського генерала Сергія Суровікіна утримують та допитують у Москві. Ймовірно, він знав про плани ватажка вагнерівців Пригожина, про цей бунт. Там стверджують, що Суровікін не перебував все ж таки у слідчому ізоляторі, але проходив неодноразові допити. Крім того, за даними джерел, Кремль досі намагається відсіяти нелояльних до путінського режиму офіцерів. І після бунту Пригожина було затримано щонайменше 13 високопоставлених російських військових. І після допиту деяких з них звільнили. Крім того, ще 15 офіцерів відсторонили. І у виданні запевняють, що всі ці затримання, вони спрямовані на очищення рядів тих, кому, як вважають у Кремлі, більше не можна довіряти. За інформацією Wall Street Journal, серед затриманих також був генерал-полковник Михайло Мізінцев, відомий як маріупольський різник. І отут, на думку речника Східного групування військ ЗСУ Сергія Черватого, чистки серед керівництва російської армії – свідчить про те, що йде так звана бійка під килимом. Ймовірно, звільнення та відставка у Росії продовжиться, а спровокувала все це невдала спроба Пригожина вчинити заколот. Поза як Пригожин постійно принижував генералітет, і Суровікін, наскільки відомо, він нібито під арештом, а він є одним із вищих генералів, тому що Росію постійно очолюють чекісти. Вони давно і системно не люблять військових. Вони неодноразово демонстрували зневагу до них. Колишні очільники Міноборони РФ більше зацікавлені у власному бізнесі, аніж у зміцненні армії. Отже, бійки під килимом у Росії можуть продовжитися. Отже, докладніше про ситуацію на фронті і про внутрішні розбірки на Росії далі будемо говорити з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, як завжди, радий вітати. Вітаю. Як ви охарактеризуєте ці внутрішні розбірки на Росії? Бо там вже бачимо про відставки, про намагання з'ясовувати стосунки між собою різних генералів і Герасимова та Шойгу. От, на вашу думку, як це буде розвиватися і чим це може взагалі закінчитися? Ну що ж, другий акт в дії після Пригожинського маршу на Москву, продовження. Ми можемо зараз за ним спостерігати. Але зараз продовження відбувається безпосередньо в самому Міністерстві оборони. Справа в тому, що в МОРФ завжди існували групи впливу. І основні такі фундаментальні три групи впливу, які зараз там присутні. Це перша група, це навколо Сергія Шойгу. Вона сконцентрована, тобто це його пул. Друга група впливу – це саме генералітет, який був під патронатом Луб'янки. Такі собі кишенькові генерали ФСБ. Це той самий Суровікін, це Дюмін, це Мізінцев. Тобто це люди, які діяли під патронатом саме ФСБ, знаходячись при Міністерстві оборони. І третій пул – це така собі голуба кров. Це генералітет, це офіцери, які з покоління в покоління їм передавалося саме ось ці всі, скажімо так, реалії, називаємо це так, тому що вони також були спадкоємцями цієї династії офіцерів, і їх називають саме ось такою, умовно кажучи, голубою кров'ю.
тобто керзичі 100%. І, до речі, зараз дуже цікавий такий також відбувся прецедент. Командуючий 58-ю загальновійськовою армією Попов, він також виступив з критикою на адресу Міністерства оборони. Ну і відповідно до нього було відповідні заходи задіяні. Але найголовніше це те, що ця історія, вона вже виходить в медійну площину. І виводить цю медійну історію, наприклад, такий інший генерал, бувший екс-генерал Яр Гурульов. Він є на сьогодні говорящою головою пропагандистською переважно, але він саме відноситься до когорти авторитетних говорящих голів. Хоча, знову ж таки, ну, алкаш алкашем. Якщо на нього подивитися, і так воно є, бухає там, звісно, але його статус відомий. І його статус саме в колах офіцерських відповідний. І він зараз виводить на медійну площину цей скандал з Поповим. Що це відбувається взагалі-то? А взагалі ось ці три групи впливу, вони починають більш таку активну конфронтацію. Та група впливу, яка дійсно підтримувала Пригожина, ну, з нею зараз і відбувається процес зачистки. Але група впливу голубої крові, вони не підтримали ані Шойгу, ані Пригожина. І їх зараз будуть чистити саме через те, що вони нікого не підтримали взагалі-то. Не підтримали Шойгу, були окремо. Отже, зараз буде відбуватися гра, яку можна назвати просто «Всі проти всіх». Початок вже є. Пане Олександре, знаєте, я помітив, що цей російський генерал Попов після оприлюднення цих аудіозаписів Горольовим почав, знаєте, висловлюватися так, як висловлювався Пригожин перед своєю спробою заколоту. Розповідає, що Шойгу і Герасимов йому в спину вдарили, що снарядів немає, контрбатарейної боротьби немає і так далі і тому подібне. Тобто риторика абсолютно та ж сама. І він так само намагається ще й вимагати змістити Герасимова та Шойгу від посад. Отут виникає, ну, напевно, логічне питання, чи можливий другий акт саме збройної спроби заколоту? Ну, це не буде марш на Москву, якщо говорити відверто. Це буде зовсім інший вже формат. Я навіть скажу так, це буде більш кулуарна гра, кулуарні баталії. І на поверхні ми будемо бачити деякий час невелику частину від цих баталій. А так, загально, то так. Ми зараз спостерігаємо за цим другим актом, він вже має свій розвиток. Стосовно щодо риторики проти Шойгу, ну, тут ситуація ось яка. Вже всі дуже добре розуміють, що на Росії, що війна програна. Якщо війна програна, виникає питання, а коли настане саме той момент, коли зможе так зване керівництво Росії визнати те, що все, баста, це фіаско повне. Це може бути в короткостроковій перспективі, може бути в довгостроковій перспективі. Але якщо це в короткостроковій перспективі, то всі ті, кого будуть звинувачувати у тому, що програно війну, і їх почнуть, вони будуть підпадати під зачистку, ну, вони повинні вже діяти. І, до речі, якщо ми кажемо про, а хто винний, так? Хто винний в тому, що ось друга армія в світі програла війну? Ну, звісно ж, не Путін. Путін не може бути у цьому винний. У цьому не може бути і Шойгу, безумовно, міністр оборони. Як так можна? Будуть відповідати інші посадові особи, умовно кажучи. Хто? Командуючи загальновійськових армій, 58-ма, 49-та, армійські корпуса, 11-й армійський корпус, 3-й армійський корпус і так далі, і так далі. Буде відбуватися зачистка саме ось цього командного складу. Це ви винні у тому, що ми програли війну. Не Путін, не Шойгу, ось ви. І ось ці ви зараз починають вже думати за своє майбутнє. Бо ніхто ж не хоче, щоб його зачистили, а разом з ним і, ну, наприклад, всі ті статки, які вони награбували за цей період, сім'ї їх і так далі, і таке інше. Тому розпочинається вже боротьба за виживання.
Пане Олександре, тут виникає питання, наскільки це на руку нам і наскільки це може взагалі повпливати на перебіг подій на лінії фронту. Тобто особливо під час нашої активної фази наступу. Чи похитне це взагалі командування на місцях в окупаційній армії? Чи створить це таку ситуацію, в якій ці окупанти будуть просто стояти і не розуміти, що робити, бо немає командувача? Бо тут же ж виникла ситуація з тією 58-ю армією окупантів, в тому, що, це глядачам нагадаю, що в Бердянську була їхня база, в готелі «Дюна», куди 11 липня вночі щось прилетіло, і там було ліквідовано ще одного російського генерала. Тобто одного звільнили, одного ЗСУ ліквідували. От тут виникає питання, наскільки це дійсно вплине на моральний стан, на рівень командування і на злагодженість окупантів на лінії фронту? Та такий собі падьош російських генералів. Загально, поки, скажу так, поки це початковий етап. А це так само, як і з маршем Пригожина на Москву. Мене також запитували, як відобразився марш Пригожина на Москву на подіях в зоні бойових дій. Це було найчастіше питання. Ну, ніяк, насправді. Угу. Ну, насправді, то ніяк. Ну, він менш ніж добу, менше ніж 24 години взагалі цей марш відбувався, цей заколот. Як він міг відобразитись? От якби тиждень, два тижні, якби там почались міські бої в Москві, якби там почались пожежі, вибухи, а тоді так. Тоді було порушено дію оперативного штабу, оперативного командування, системи управління передовими підрозділами. Загально була вся система управління, вона децентралізована, хаотизована. І тоді так, це відобразилось. А так замало було часу на весь цей процес. І зараз також. Поки що це тільки початок. Поки що ми спостерігаємо за вами за початковим таким етапом. Але якщо дійсно все це не буде якось, не буде якась протидія з боку російської влади, якась більш жорстка, або якісь інші непередбачені дії, які можуть все це зупинити, і процес цей буде конфронтації продовжуватись, ну, тоді, безумовно, тоді буде порушена їх централізацію управління. Тоді дійсно оперативне командування не буде повноцінно виконувати свої функції. І дійсно в зоні бойових дій підрозділи будуть, м'яко кажучи, дезорієнтовані. А після дезорієнтації і хаотизовані. Але на все це необхідно деякий час, щоб пройшло, щоб відбулися відповідні процеси. Сьогодні вже білоруський один із телеканалів показував сюжет про те, що нібито бойовики Вагнера вже навіть приступили до тренувань білоруської так званої тероборони. І з'явилися фотографії у мережі Пригожина, який знаходиться в цьому таборі в Осиповичах. Але, знаєте, я тут питання хотів не до того вивести, а те, що на фоні цих подій, що вагнерівці нібито вже в Білорусі, наша Держприкордонслужба повідомляє про те, що росіяни вивели практично усіх своїх військових з території Білорусі. На вашу думку, навіщо, чому і чи будуть там відбуватися далі ротації, чи зараз роль Білорусі у підготовці окупантів вона буде зменшуватися? Так, дійсно, виведення відбулося, але є тому пояснення. Їм не вистачає ресурсу в зоні бойових дій. Їм критично не вистачає цього ресурсу, і тому те, що вивели, одразу відправляють на тимчасово окуповані території України. А щодо підготовки вагнерівцями білорусів, вагнерівці можуть навчити білоруську ТРО, як можна встановити рекорд по кількістю загиблих за годину. Ну, Солидар, знову ж таки, демонстративний тому приклад. Фактично, приватна військова компанія Вагнера, вона діє, може діяти професійно, як по-перше, в гібридному форматі, по-друге, як диверсійно-терористичне угруповання. Якщо вони готують такого складу групи диверсійно-терористичного, то у цьому є відповідна небезпека, в тому числі і для України. Саме з боку білорусі та вагнерівців як диверсійно-терористичних груп, відповідних актів, які вони можуть
задіяти ось цей свій функціонал на кордоні між Білоруссю та Україною. Але з іншого боку, в нас і досить високий рівень контрдиверсійної боротьби. А це знову ж таки і стосується нашої прикордонної служби, це і ті підрозділи, які знаходяться на північному плацдармі, і так далі, і таке інше. Загалом сам кордон з Білоруссю на сьогодні має, ну, мабуть, ще ніколи він не був настільки захищений, як зараз. Такі лінії оборони і все інше. Ну, якщо мені не вірите, можете запитати у генерала Наєва щодо цього. Він вам розповість більше подробиця, ніж я. Але загально то ця загроза виключно терористичного і диверсійного формату зараз надходить з Білорусі. І я скажу навіть так, якщо дійсно це буде якась загроза такого рівня, ну ми добре знаємо координати їх табору. А вагнерівці, вони не тільки згідно з російською конституцією, а й з білоруською конституцією, а такі угруповання поза законом. Ну, тому там якесь незаконне угруповання на території Білорусі. Мені здається, Лукашенко повинен буде сказати українським військовим спасибі, якщо за наші ініціативи в цей табір щось може прилетіти. Пане Олександре, дозволю собі таке, напевно, припущення. Ви говорите про те, що ці бойовики Вагнера можуть готувати диверсійно-терористичні групи з, напевно, білоруських вже ТРО. І тут питання виникає, це загроза виключно для України, чи в такий спосіб Кремль може, знаєте, намагатися в гібридний спосіб якось атакувати ту ж Польщу або країни Балтії? Не тільки для України загроза, це загроза дійсно. Ну, ми бачили, як через Білорусь Росія у 2021, там, ну, 20-21 році чинила гуманітарний тероризм саме через мігрантів, які намагалися пробитися до Польщі через територію Білорусі. Як було здійснено ось цей реалізовано цю міграційну кризу і реалізовано цей міграційний тероризм. А що їм заважає дійсно в гібридному форматі виконувати ті чи інші функції? Ну, скажу так, провокації на кордоні з Польщею постійно відбуваються з боку Білорусі. І Польща постійно звітує, що в них є проблеми на кордоні з Білорусі. Тому якщо з'явилися ПВК «Вагнери», які готують білоруську ТРО для якихось функцій, чому може ПВК «Вагнер» навчити ТРО, білоруську ТРО? Тому як треба швидко вмирати під Бахмутом, і за 10 місяців це місто не захопити. Ну так, вони можуть цьому навчити. Але це не армійський функціонал, скажімо так, не армійський, а не військового типу функціонал. Бо ПВК «Вагнер» – це не військова група. Це, в першу чергу, гібридного формату підрозділи. І саме для цього вони будуть використовувати, мабуть, і білоруську ТРО. Ну, якщо тільки за рахунок білоруської так званої ТРО, вони будуть поповнювати вже свій склад. Тобто, ну, нові найманці в них будуть. Були зеки, будуть білоруси. Хочу з вами встигнути ще ситуацію на фронті обговорити. Сьогодні в інтерв'ю CNN командувач оперативно-стратегічного напрямку «Таврія» Олександр Тарнавський каже, що контрнаступ є успішним, але так, він визнає, що не настільки, як, напевно, хотілося би кожному з нас. Дійсно, трохи повільніше, ніж, можливо, навіть планувалося. І тут на цьому тлі виникає, ну, напевно, дві новини щодо рішення на саміті НАТО. Це те, що Франція додатково ще дає нам ракети «Скальп», це той самий «Storm Shadow». І з іншого боку, напередодні ввечері Пентагон вже офіційно заявив про те, що дійсно касетні боєприпаси, вони вже в Україні, і це вже от визнають і у Збройних силах України. То скажіть, будь ласка, на вашу думку, от зараз постачання цих ракет «Скальп» і особливо касетних боєприпасів на лінію фронту, наскільки це може пришвидшити наш наступ? Чи взагалі казати про пришвидшити, напевно, некоректно, і зараз була підготовча фаза, а зараз з цими касетними боєприпасами ситуація, можливо, може змінитися? Одна з причин, за яких досить так неспішно відбуваються наші наступальні дії, полягає у тому, що ті локації, в яких ми діємо, вони щільно заміновані. Екстремально щільно заміновані. Дуже високий рівень мінофугасного загородження.
І скальп у даному випадку, ну, ніяк не допоможе нам швидше просуватися. Так само, як і касетні боєприпаси. Але що може зробити ця ракета? І ці снаряди з касетними бойовими частинами. А вони допоможуть знищувати більшу кількість російських окупантів. Тобто, якщо ми кажемо про скальп, то це в першу чергу дія по глибокому тилу, по складам з боєприпасами, по таким собі військовим частинам, складам з паливно-мастильними матеріалами, штабами і так далі, і таке інше. По логістиці, до речі, Чонгарський міст, привіт. З іншого боку, касетні боєприпаси – це знищення, скупчення людської сили, а також техніки. Але все це дійсно комплексно буде впливати на швидкість просування Сил оборони України. Але головна проблема все ж таки на сьогодні, яка гальмує цей процес, це те, що нам фактично для просування майже власноруч доводиться вручну розміновувати ті напрямки, по яким ми просуваємось. Тому і відбувається такий, ну, ніхто не квапиться. Тому що не треба поспішати там, де все вздовж і поперек, а воно заміновано. Треба рухатись дуже обережно. Хочу наостанок ще попросити вас прокоментувати заяву сьогодні командування Нацгвардії. Мене вона вразила, ця заява, здивувала, можливо, навіть. Про те, що зараз наші бійці готують плацдарм для наступу на Авдіївському і, що важливо, на Херсонському напрямках. От ви вбачаєте, що ми там вже от на підході до готовності до великого наступу? Знаєте, що я вам скажу? Хіба ж була якась інша заява, ну, наприклад, від Генштабу Збройних сил України щодо наступу, наприклад, на Лівобережній Херсонщині? Планування таких операцій – це, ну, скажімо так, парафія саме Генштабу, відповідних посадових осіб. Я не знаю, який плацдарм готує Нацгвардія України, де вони планують наступати, але коментарів від, ну, наприклад, пана Залужного або пана Сирського щодо Лівобережної Херсонщини я не чув, що там готуються якісь плацдарми для якихось наступальних дій. Якщо буде офіційний коментар такого рівня, безумовно, ми можемо його розглядати і якось дискутувати на цю тему. Щодо дій Національної гвардії, ну, скажімо так, треба вивчати це питання більш детально, але я не можу не підтвердити, не спростувати те, що в нас там якийсь плацдарм вже облаштовується і щось готується на лівому березі. Ви знаєте, з вашого дозволу, наостанок ще одне коротеньке питання, яке, знову ж таки, мене здивувало. Можливо, ви поясните логіку цієї заяви. В Пентагоні сьогодні заявили, що, мовляв, чому F-16 зараз не можуть передати Україні, тому що не відповідають цьому умови на полі бою. Мовляв, дуже сильна ППО у росіян, велика присутність, тому F-16 поки що давати недоцільно. Що за логіка в цій заяві? Я бачу трошки іншу логіку, а саме, навіть якби нам зараз дали F-16, що б ми з ними робили? Ну от, нам дали F-16 ескадрилю, що ми будемо з ними робити? У нас є пілоти, які будуть на них літати? Ні. У нас є обслуговувальний персонал, який саме обслуговував би ці літаки? Ні. У нас є, врешті-решт, аеродром, повністю інфраструктурно готовий, щоб на ньому розміщувались F-16. Також ні. Більш того, найголовніше, іще аеродром повинен бути захищений системами ППО шланованого типу. Ну, фактично, як захищений зараз Київ. Щоб не один кінжал, Іскандер або Х-101-555 не могли прорвати цю ППО для того, щоб знищити цей аеродром з цією ескадрилью F-16. Ну, допоки в нас всього цього нема, то і говорити про F-16 як літак, який ми отримуємо, ну, там, через тиждень або через місяць, ну, це якось не зовсім логічно насправді. Тому чи дійсно справа в тому, що є досить сильна ППО у ворога ешелонована на тимчасово окупованих територіях чи ні? Ну, це дискусійне питання, тому що це не проблема насправді.
якщо правильно використовувати авіацію. Але навіть якщо і так, то нам би все одно F-16, якби дали завтра, ми б не могли їх використовувати. Тому на цю заяву я можу дивитися, ну так, досить, не те, щоб з розумінням, а по-філософськи. Ну ні, так, та й ні. А от коли в нас будуть перші пілоти вже навчені, перший технічний персонал навчений і готовий аеродром з інфраструктурою і всім іншим, тоді можна задавати питання, ну і що, і де F-16? Угу. Ну, це, знаєте, це раціональна ваша відповідь, якщо емоції прибрати, а, на жаль, у нас емоції дуже часто, ну, зрозумію, розумію чому, але перевищують. Пане Олександре, буду дякувати вам за цю розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую вам. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Друзі, зараз зробимо невелику перерву і давайте вже в наступній годині обговоримо з вами більш докладно нові подробиці щодо підсумків саміту НАТО і, що важливо, як же все-таки будуть працювати ті гарантії безпеки, декларацію щодо яких було ухвалено на G7. Але про це після перерви.